Нині Господь совершає чудо в Євангелії, коли 2 рибами і 5 хлібами насищає тисячі людей. Унікальне є чудо. Ісус благословляє, щоб люди сіли на землю, благословив хліби і рибу, і совершилося чудо. Умножалося ото єдіння. Усі її люди наситилися, а щоб не було в когось слово, що то була ніяка галюцинація або гіпноз, привидіння, то осталося іще коші окрайців, кусків хліба. Уж якщо наїлися всі, да ще коші осталися повні хліба, це не був сон, не був гіпноз, не був обман, це реальність. Вообще, віра во Христа – це сама висока реальність. Все остальное в світі часто буває призрачное, ілюзіорное, надуманое, сфантазоване. Ведь ідея про сотворення світлого майбутнього на землі – це була прихована ідея, котрі кажуть нині, що на небі царства не буде. Колись і научні атеїсти перехватили цю ідею і казали, що от на землі можеш построїти світле майбутнє. Но вместо світлого майбутнього безбожники построїли концлагеря. А що помінялося й нині? А ніч не помінялося. Розговори про світле майбутнє, що завтра буде вже ліпше, і в результаті знову хуже. Знову зло, знову гонення на церкву, знову гонення, переслідування, знову концлагеря, знову смерть, знову тюрми. То результат цього світа, самохваленого до небес, а будучи примітивним і відсталим. Це і є різниця між Божою реальністю, котрій Господь каже, Бог призвав усіх вас до Царства Божого. А тому постарайтеся розуміти, що вирватися із оков гріха і беззаконня просто так не удасться. П'яниця, котрий думає, що йому прочитають 2 лекції і він перестане пити, обманюється. В момент страсті у нього відходить. Злодій так си подумав, пару украду і мені доста. А потім виясняється, не може остановитися. Злодійство войшло в кров і плоть. Скільки раз блудники думали, що я буду молоденький, буду ходити блудом, пак вже перестану. Не перестав. У старі дні, коли чоловік в безумстві своєму робить мерзость і заблуждення. Втратив Бога. Всякий, хто втрачає Бога, втрачає нормальний орієнтир. В результаті повністю сліпота і неправильні кроки. Сказав один проповідник слово. Чоловічество похоже на некий марафон, люди біжать, но всі вони на чолі мають приговор суда. Вони всі приговорені к смерті. І от ці люди, котрі приговорені к смерті, починають між собою бити, один другого вбивати, подножки поставляти, а всі біжать, а всі приговорені к смерті. А один видить, що хижа його горить, і обов'язково хижа згорить. Но він у горящій хижі коври розкладує, картини розвішує, а дом горить. Нормальні сусіди кричать, виходи з дома, дом горить. І от тот проповідник каже, етот мір добре знає, кожен чоловік знає, що буде вмирати, но не хоче до того допустити. Усі помирають, я нет, сусіда вмре, а я нет. Но одного разу ця реальність приходить. І тоді ти розумієш, що твої мислі були не об'єктивні, бо оторвалися від Бога. Для церковних людей завжди ясно, каже Соломон, помни про посліднє твоє, і вовік не согрішиш. Помни, що прийдете вмирати, і не раз ти остановишся на путі преступлення. Утратиш Бога, утрачає чоловік страх, і такий великий герой, нічогося не боїть, він уже утративши орієнтир. Но Господь і нині нам каже, якщо б люди, котрі приговорені к смерті, бо всі будуть вмирати, вдруг остановилися, сказали, Господи, ми приговорені к смерті, но щоб ми оправдали Твою милость, дай нам, щоб доки ми ще не умерли, щоб ми вспіли зробити много добрих діл. Не підставляти подножки на другому, не битися, не вбиватися, не об'їдатися, не опиватися, а успіти много зробити, щоб, не переживає за
головне за хліб і за внешні потреби, щоб їх не перетворити в похоті. Тому що ти, Господи, способний 2 рибами, 5 хлібами накормити тисячі людей. Нині Господь, навіть в цьому варіанті наша земля, способна 100 мільярдів людей прокормити. Но треба, щоб ці безумці не творили оружие, не заразняли землю, воду, воздух. А куди? Не хотять безумці, воюють. Мир в озелі лежить. А значить, нинішня притча указує, не кількість людей опасність для міра, а кількість безумців і безбожників, які в цьому світі зачастую мають більшинство грошей, фінансів, средств, а тому у своєму безумію готові цілий світ перевернути, знаючи, що їх уже після смерті пекло чекає за їх злі діла. Молім Бога, щоб ми ніколи не боялися, що не хватить нам хліба, не хватить нам плаття. Бог награждає своїх кілько треба. Кожний чоловік по апостолу Павлу повинен дуже умерти потім суд, щоб коли прийде ця смерть і суд, ми щось успіли до суда зробити таке, щоб на суді у нас була поблажка у Бога. І що Господь, видя наші добрі діла, сказав би, да, ти грішник, но ти розкаявся, прийми праву сторону, де би ти на правій стороні був дітей Божих, омитих, очищених, виросших духовно, а у вічності разом з святими, аби ми з вами, да і всі наші люди Божі, також наслідували Царство Божие, Царство розкаяних, Царство держащихся Бога, Царство тих, котрі не втратили орієнтири, а дійшли до пристані, ім'я котрій Царство Божие. Амінь.